Дуже доброго вам ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Пане Василю, ну хотілося б з вами поговорити саме про спочатку про банківську систему. Слушно називають її кровоносною системою економіки. І перш за все, зрозуміло, що банки вони забезпечують платежі населення, бізнес. Загалом, як ви оцінюєте ситуацію банківської системи у нас в Україні наразі? Хотілося б з вами поговорити саме про валютні обмеження, роботу відділень і банкоматів загалом. Дякую за запитання. Банківська система, як і наша армія, надійно тримає оборону. Ми тримаємо фінансову оборону нашої держави. Практично в перші години війни Національний банк прийняв дуже багато нормативно-правових документів, які регламентують діяльність банківської системи у військовий період. І, по суті, от через місяць роботи ми бачимо, що вона працює. І я спілкуюся, до речі, з багатьма клієнтами, то вони кажуть, навіть не відчувають різницю. Тобто в державі війна, і ми це розуміємо, а банківська система працює. Це дуже величезний плюс для наших людей, бізнесу, держави. Національний банк ставить перед собою такі ключові цілі по роботі з банківською системою. Це перше, безперебійна робота банківської системи 24/7, і ми сьогодні це бачимо. Проблем ніяких немає. Друге, це захист коштів населення, бізнесу, і в цьому напрямку проводиться дуже багато роботи робиться. І, до речі, величезним плюсом, якщо ми говоримо про кошти населення, є президентська ініціатива щодо 100% гарантування коштів населення в українських банках на період війни. Тобто сьогодні українці в незалежності, до речі, від суми, тому що раніше там умовно було до війни там 200 тисяч гривень, потім депутати там приймали закони, але не встигли там їх остаточно прийняти, збільшити цю суму. Сьогодні 100% тих коштів, незалежно від відсотка, от умовно, якоїсь фізичної особи на 1 мільйон гривень, значить 1 мільйон гривень держава гарантує. Третій напрямок – це сприяння відновленню нашої економіки. Тобто ми розуміємо, що йде війна, але разом з тим економічну оборону нашої держави також потрібно тримати. І сьогодні дуже важливо це, щоб той бізнес, який знаходиться не на території, там, де ведуться активні військові дії, якомога швидше почав працювати. Я розумію, до речі, тому що з багатьма бізнесменами спілкуюся, наскільки багато проблем, викликів є у них, я це розумію. І разом з тим, багато з них або умовно там перевозять майно своє там західну Україну, східної на західну Україну, і потрібно рестарт бізнесу. Але все рівно аграрії потрібно починати посівну. Знову ж таки, в аграрії дуже є там цілий ряд невизначеності, особливо пов'язано з врожаєм минулих років, що з ним робити і так далі. Але разом з тим є задача, ми чули про те з Офісу Президента, що 70% ми маємо планово зібрати в цьому році від показників минулого року. Тому держава запровадила, до речі, таке пільгове кредитування під 0%, 0% на період військового стану плюс 1 місяць, далі буде 5%, тобто це все рівно дуже низька військова ставка. Знову ж таки, держава там гарантує 80% від суми кредиту, тобто через відповідні там агенції по гарантуванню кредитів. Сьогодні створені дуже багато умов для бізнесу, але потрібно, я розумію, що війна, багато не визначиться, але все рівно бізнес має починати працювати. Тому Верховна Рада і Національний банк відповідав про те, щоб внесла зміни в чинне законодавство, де встановила кредитні канікули для нашого населення і для бізнесу, скасовані там штрафи, пені, наприклад, на цей період часу. Національний банк для підтримання ліквідності банківської системи дуже швидко і оперативно надає ліквідність, рефінансування банкам, це десятки мільярдів гривень. Тому сьогодні, знову ж таки, ми постійно спілкуємося там з банками, проводяться відповідні наради, тому що є державні програми, тобто яким чином активізувати кредитування. Тобто в цілому можу сказати, що банки працюють, особливо на тих територіях, де немає війни. Тобто сьогодні там більше 90% банків, відділень, вони працюють в звичайному режимі. Більше того, навіть хотів би сказати, що за період війни кількість коштів в банківській системі населення, вони збільшуються. Тобто сьогодні там за місяць майже 16% плюсу порівняно з тим, що було там до війни. Тобто люди довіряють банківській системі. Дійсно, банківська система зустріла війну зовсім іншою, наприклад, ніж була під час першої війни, називаємо це 2014-2015 рік.
Сьогодні, от за роки з 15-го і до війни, по суті, цієї другої, ми провели такі значні реформи банківської системи, що вона є оздоровленою, вона була і є докапіталізованою. Прибуток банківської системи за минулий рік сягнув близько 80 мільярдів гривень. І зрозуміло, що це та фінансова подушка, яка нам дозволяє сьогодні тримати надійну фінансову оборону. І ще раз хотів би сказати, що, знову ж таки, на мою думку, як експерта, оці швидкі дії Національного банку в перші години війни дали можливість, враховуючи той досвід, який ми мали в 2014-2015 році, тобто не будемо про нього говорити, просто ми пам'ятаємо просто, але дали можливість сьогодні тримати надійну фінансову оборону, мати стабільну банківську систему і мати достатньо такий стабільний валютний ринок. Так, да, там є обмеження з одного боку, але разом з тим, навіть якщо подивитися там на чорний ринок, просто він не сильно відрізняється від офіційних курсів валют, які є на ринку. Тобто це якраз ті першочергові дії Національного банку, які є правильними, своєчасними і сьогодні дають можливість ефективно тримати надійну оборону, фінансову оборону нашої держави. Пане Василю, дивіться, ще є прогноз від Міжнародного валютного фонду про те, що у 2022 році ВВП України може впасти на 35%. І процитую, виходячи зі схожих військових конфліктів, МВФ має методологію розрахунку попередніх саме втрат, за нею Україна втратить до 35% ВВП. На вашу думку, чи дійсно настільки може впасти ВВП нашої країни у цьому році? Так, дійсно є розрахунки Міжнародного валютного фонду. Якщо ви побачите там, то вони коливаються. Тобто, я бачу оцінки IMF від 10 там і більше. Тобто, зараз дуже важко говорити про які цифри, тому що, наприклад, коли IMF говорив про те, що буде 10%, то він казав, що це було перші 10 днів війни. Він казав, що якщо війна закінчиться дуже швидко. Тобто, я хотів би тут сказати, чим швидше війна закінчиться, тим менше буде падіння нашої економіки. Це перше. Тим друге, треба розуміти, що чим швидше війна закінчиться, тим менше будуть втрати нашої держави, наших підприємств, наших міст, сіл. Тому що ми чули, наприклад, оцінки прем'єр-міністра, це минула неділя, там мова йшла про 650 чимось мільярдів доларів. Величезна цифра, і ми розуміємо, що ці цифри постійно змінюються, тобто в сторону збільшення. На превеликий жаль, але знову ж таки, я вірю в перемогу нашої держави, всі ми віримо в це. Ми відбудуємо нашу державу. Да, ми відбудуємо нашу державу. Просто те, що відбувається, те, що робить Російська Федерація по відношенню до нашої держави, це ніяк у голову, вибачте, не лізе. Але разом з тим, ще раз, ми переможемо. Кошти будуть. Тобто питання лише в тому, щоб війна закінчилась якнайшвидше. Пане Василю, і саме щодо відбудови, так, ми сьогодні обговорювали саме план Маршала для України, і зараз дуже багато точиться розмов про цей план, і зрозуміло, що в більшості випадків, за словами, кажуть, що під цими словами розуміється просто іноземна така допомога у післявоєнній відбудові, тобто суто фінансові дотації. Як ви можете характеризувати цей план, і чи буде така потужна підтримка саме від наших західних партнерів стосовно цього такого міжнародного плану для України? Дійсно, питання запровадження плану Маршала 2 для відбудови нашої держави. Нагадаю нашим глядачам, що в свій час Європа після Другої світової війни відбудовувалася завдяки плану Маршала, яку запровадили Сполучені Штати Америки в 48-му році. Через 3 роки після Другої світової війни. Тому я вважаю, що для нашої держави там не через 3 роки, і нам потрібно одразу після закінчення війни якнайшвидше запровадити, тобто в цьому році, план відбудови. Тобто так, дійсно, мова йде про те, що, скажімо так, такий план буде. Провідні країни світу погодилися в створенні відповідно там трастового фонду. Зараз питання лише, хто буде там умовно управляти цим фондом. Це перший напрямок. Другий напрямок коштів – це золотовалютні резерви там Центрального банку Російської Федерації і активи там умовно російських олігархів, які заморожені і заморожуються в Європі. Тут питання в тому, яким чином знайти правовий механізм, щоб ці кошти також були направлені для відбудови української держави. Тому що суми, ще раз, це дуже величезні, це сотні мільярдів доларів,
які потрібні для того, щоб відбудувати нашу державу. Знову ж таки, треба розуміти і таке важливе питання, що ці кошти будуть направлятися в першу чергу там на відбудову там сіл, міст, інфраструктури, тобто відшкодування втрат, які понесло там населення по майну чи по життю і здоров'ю. Тут зрозуміло. Питання в тому, що ще дуже важливе питання – це наш уряд і нова економічна політика. Нам потрібно структурно перебудовувати нашу державу, тому що та економіка, наша держава, яку ми мали до війни, низькотехнологічна, сировинна, структури нашого українського експорту – це 70% була сировина. І от тут дуже важливо буде оця нова економічна політика уряду, щоб ми все-таки направляли дуже багато ресурсів, питання лише, щоб він у нас був, цей ресурс для структурної перебудови нашої економіки. Нам потрібні також будуть кошти. От ми ж чули про те, що уряд вже говорив про фонди, які будуть створені там для розвитку там малого середнього бізнесу, для відбудови там міст. Фонди, от на мою думку, потрібно також дуже активно розглядати питання щодо наших бізнесу, особливо там ну середній чи великий бізнес, бо дуже величезні втрати. Ну от ми чули, наприклад, про те, от там умовно в Маріуполі розбомблений Азовсталь. Тобто це флагман нашої металургії. І якщо власники цього підприємства будуть відновлювати ну це підприємство, то питання в тому, що а де взяти цей фінансовий ресурс, це мільярди знову ж таки гривні, які потрібно для того, щоб відбудувати це підприємство. Тому держава, іноземні партнери, міжнародні фінансові організації, репатріації, тобто дуже-дуже, у нас дуже багато роботи. Але завдяки цій роботі ми будемо мати зовсім іншу Україну, зовсім іншу. Це країна, яка буде рівноправним партнером європейських країн, членом Європейського Союзу, але з дуже сильною, модернованою, сучасною економікою. Пане Василю, і ще на завершення запитання стосовно прийнятого закону. Верховна Рада прийняла за основу в цілому законопроект один, яким звільнила від саме ввізного мита та ПДВ імпорт товарів в Україну для платників єдиного податку. І скажіть, будь ласка, чи можна бути впевненим, що повністю звільнили від оподаткування імпорт транспортних засобів громадянам? І щодо встановленої саме спрощеної форми розмитнення, чи буде тут все правдиво, чітко і прозоро? Дивіться, ну, по-перше, дійсно є законопроект. Тобто він буде підписаний там президентом України, вступить в дію. Тобто зрозуміло, що як буде написано в законі, так і потрібно діяти. В законі чітко, наприклад, написано про те, що умовно закон передбачає звільнення від мита товарів, що ввозяться в Україну, та звільнення від ПДВ операції з ввезення товарів платником єдиного податку. Тобто в законі все написано, значить так і не буде і діяти. Або в законі, наприклад, написано про те, що закон звільняє від митних платежів транспортні засоби, що вводяться громадянами. Що тут не зрозуміло? Розумієте? Тобто, тому так, як буде, от, треба чітко читати, як буде написано в законі. От і все. Якщо буде написано так, як я кажу, значить він так буде і діяти. По-іншому він не буде діяти. Ми ж також повинні розуміти, що дійсно на період війни Верховна Рада прийняла цілий ряд законів, які спростили максимально умови ведення бізнесу в нашій державі. Це величезний плюс для бізнесу, ми розуміємо це, і це величезний плюс. Разом з тим, знову ж таки, як воно буде після війни, тобто коли ми будемо обговорювати нову податкову систему, тобто якою вона буде, ну це вже буде після війни, і знову ж таки, в нас були там цілий ряд законів, які говорили про те, що змінювати податкове законодавство в період там поточного року не можна. Тобто, тому зрозуміло, що якщо у нас буде і нове законодавство, воно вже буде умовно там з 23-го року. Але зараз ключове це перемога. Закони, ті, які ви читали, я читав, тобто і кажу, тобто вони будуть прийняті Верховну Раду і будуть діяти так, як прописала Верховна Рада. Пане Василю, я зрозуміла, було питання стосовно ваших певних якихось очікувань, тому що щодо розмитнення і там є певні проблеми і нюанси, які повідомляли нещодавно. Тому таке було запитання. І ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до нашого етеру, що ви нам змогли чітко і зрозуміло розповісти саме про банківську систему в нас в Україні, про економічний стан і загалом після воєнну відбудову, яка вже зовсім-зовсім скоро, тому що перемога, вона близько. Дякуємо вам. Василь Фурман, заступник голови Ради НБУ, був з нами на прямому зв'язку. Ми бажаємо вам гарного, продуктивного дня, а ми рухаємося далі стосовно